Як вам тактика? Прекрасно. Як ви почуваєте? Прекрасно. Ви голодні? Так, є. Не чую! Так, є! Граната! Граната! Молодіжна організація «Молодь спорт Азов» є частиною всеукраїнської організації «Спорт Азов». Її представниця на псевдоповінь розповіла, що такі заходи, як у кубаївці, стараються проводити доволі часто. Головне, щоб дозволяла погода. А інструктори зроблять все, щоб хлопці і дівчата отримали задоволення від вишколу та необхідні навички. В плані знань, в першу чергу вони повинні зрозуміти, що військова справа – це не легко. І також вони повинні засвоїти основи з тактики військової, з основ поводження зі зброєю, з надання домедичної допомоги у умовах як звичайного побуту, так і військового стану. Також у нас є короткий такий екскурсійний лекторій по історії, саме по історії, яка творилася воїнами від давніх часів до сьогодення. За порядком на вишколі слідкує комендант. Він чітко розповів про свої завдання. Пошикувати людей, забезпечити всю логістику в таборі, координувати людей, складати план на день і також придумувати для них якісь активності, які мають відношення до даного заходу. Одразу ж після шикування – навчання у лісі. Друже Муромець. Я. Може тут, з ножом лишаю тут. Дивись. Потім повернеш. Допомогли у проведенні вишколу і коломийські страйкболісти. Вони забезпечили амуніцією. Ми їм допомогли нашою матеріальною базою, тобто надали страйкбольні репліки, відповідно всю амуніцію, щоб молодь могла сьогодні потренуватися в умовах максимально наближених до бойових. Ця молодь, як я сьогодні почув, тут приблизно там 20-25-річні хлопці, дівчата приймають участь. Це наше майбутнє, і, як показала, на жаль, сумна практика, готовим треба бути до того, що, на жаль, відбувається зараз в Україні. Якщо торік організація «Азов Молодь Спорт» працювала переважно в навчальних закладах, то тепер планують проводити вишколи під відкритим небом, щоб учасники мали більше практики. З Кубаївки Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї».